Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. В ефірі для вас працює Тетяна Іванська. І ось буквально кілька хвилин тому ми говорили про те, що проросійські колись депутати вже починають підіймати голови, з'являються проросійські наративи в суспільстві і в політичному просторі України. І пан Олексій Кошель сказав, що навряд чи ОПЗЖ з'явиться в тій постасі, в якій вона була, швидше все вона буде трансформуватися. А тут у нас зараз буде з вами питання про те, що не з'являється в інформаційному просторі, а десь навіть не виводили з України такі люди, які співпрацювали з режимом Януковича, які, власне, привели сюди війну в Україну. Так ось стало відомо, що екс-прем'єру втікачу Азарову оголосили про нову підозру. Знаємо, що він з 2014 року знаходиться в Росії. І саме з Росії він знову ж таки вмикається в ефіри їхніх телеканалів. І сюди долунають до нас його різні вислови про те, що таке Україна і хто править в Україні. І попри те, що йому висунули підозру, попри те, що там нібито арештовували його майно, з нього знімають санкції. І, як відомо, ще чимало майна лишилося прямо в центрі Києва у сім'ї Азарових. Що відбувається і чому так? Зараз поговоримо про це з Алісою Юрченко. Це редакторка та журналістка проєкту «Бігу». Інфо. Пані Аліса, я вас вітаю і слава Україні. Ірина, слава, доброго ранку. Аліса, хотілося б спершу, щоб ви більше розповіли про ось розслідування, що ви знайшли по майну Азарова, тому що той, хто не дивився розслідування, напевно, йому буде цікаво дізнатися про те, що навіть в центрі Києва знаходиться нерухомість, яка досі належить Азарову. Скажіть, будь ласка, чому так? Чи знайшли ви відповідь для себе, як журналістка-розслідувачка, на це питання? Чому воно досі йому належить? Напевне, правильно говорити конкретно про цю будівлю, що вона записана на фірму, на сина, яку так записали, на пов'язані з сином пов'язаних людей і таке інше. Тобто все впирається в те, що в принципі в будь-якій країні досить нескладно переписати бізнес на кого, хто буде просто тримати його в чиїхось інших інтересах, і тоді слідство буде дуже складно доводити, що це будівля, наприклад, самого Азарова, а не когось іншого, хто на паперах значиться її власником. Тому цим дуже часто користуються. Але насправді проблема з Азаровими, вона глобальніша, тому що кримінальні провадження після 2014 року щодо Азарових були і в Євросоюзі, і в Україні, і всі вони заглохли. Тобто і ми, як країна, і країни Євросоюзу, в яких ці кримінальні провадження і розслідування відбувалося, не справилися з доведенням того, як гроші корупційні з України перекочовували в Європу, там куплялися маєтки, вілли, квартири і таке інше. Це, в принципі, виглядає як відмивання корупційних грошей, але ані Україна не змогла довести, що це корупція, ані Європа не змогла довести, що це відмивання. Пані Аліса, а бракує саме доказів для того, щоб довести? Чи бракує бажання ці докази надати? Тому що, якщо ми говоримо про правоохоронну систему, то ми знаємо, що є люди, які в правоохоронній системі лишилися ще за часів Януковича і могли б допомагати у цій справі відмивати гроші і не надавати доказів. Що вам відомо? Я думаю, що ви праві, що органи слідства допомагали не збирати докази, так, не проводити необхідні допити, не шукати, не відкривати банківську таємницю, не шукати, як рухалися гроші, від кого і куди. Тому, насправді, якщо говорити про відчуття, то, звісно, і в мене як журналіста, і в антикорупційних активістів, які дуже пильно стежили за провадженнями щодо сім'ї, щодо оточення Януковича після 14-го року, є враження, що ці провадження просто злили, не збираючи необхідні докази. А можете сказати, що зараз належить Азарову і його родині от по всій Україні? Як багато у нього ще нерухомості, фірм на нього переписано, як багато ще людей на нього працює?
Насправді є досить велика група бізнесів, які зараз записані не персонально на нього, а зокрема на людину, який він, яка до нього дуже близька була, принаймні в 2014 році, яка все життя з ним працювала, доки Азарова були тут, в Україні, і який, власне, син Азарова, Олексій Азаров, подарував дуже багато своєї австрійської нерухомості, коли в нього в 2014 році почалися проблеми. Тобто зараз є низка людей, яких можна вважати фондами в Україні, і на них працює бізнес, зокрема бізнес будівельний зі зведення якихось великих житлових комплексів, зокрема в Києві. Ну, а я більше досліджувала в першу чергу європейські їхні активи. Можна говорити про те, що у них досі є віла в Відні, є віли в Італії. І, на жаль, те, що мене найбільше цікавило, це відповідь на запитання, а чи може Азаров, який зараз інвестує величезні гроші в Росії, чи може він спокійно поїхати в Європу і жити в своїх маєтках європейських? І відповідь на це питання, на жаль, так, він може, йому нічого не загрожує, на ньому немає європейських санкцій, він не перебуває у розшуку. І, відповідно, є відчуття, що він навіть може жити абсолютно вільним і щасливим життям в Європі зараз, якщо хоче. Ну, судячи з того, як він живе, які заяви робить, то, швидше за все, він так і живе і не зважає взагалі на будь-які правоохоронні органи України, так точно. А скажіть, будь ласка, от зараз навіть те майно, яке знаходиться в Україні, ну, його ж хтось має охороняти, хтось же ж платить за нього оренду. От через такі дії якось можна довести правоохоронним органам, що, ну, не знаю, що це майно зрадника України. Що робити? Просто я тут, знаєте, як журналіст і як громадянка питаю, що робити, як допомогти правоохоронним органам? Я думаю, що у правоохоронних органів точно є всі можливості для того, щоб досліджувати, що відбувається із нерухомістю, із грошима, які сплачуються за цю нерухомість. Очевидно, це зараз навряд чи роблять там безпосередньо Азарову від свого прізвища, але, напевно, роблять якісь довірені особи, так само, як це зараз відбувається, наприклад, з маєтками Медведчука. У правоохоронців є можливість відкривати банківську таємницю в рамках кримінальних проваджень, дізнаватися все, що потрібно про рух коштів, тому тут навряд вже журналісти можуть допомогти правоохоронцям, скоріше вони просто мають зробити свою роботу. Але з того, що ми бачимо, то навіть в Україні, просто вслухайтеся в це, в Україні для того, щоб щось конфісковувати в рамках швидкого санкційного механізму, мають бути накладені санкції на осіб, які сприяють російській агресії після 22-го року, коли цей закон змінився. Але на Азарових свіжі санкції, такі, які дозволяють стягувати якесь майно в рамках санкційного механізму, навіть не накладалися. Тобто ми навіть просто на рівні органів, які ініціюють санкції, чомусь не хочемо додати Азарових у свіжі санкційні списки в Україні для того, щоб там претендувати, розшукувати їхні активи в Україні і стягувати їх. Це, як на мене, абсолютно дурниця. Після того, як ми випустили матеріал, з'явилася навіть петиція про те, щоб такі санкції ініціювати, але вона не набрала необхідної кількості голосів. Я думаю, що, на жаль, оця і апатія суспільства, вона також дозволяє, власне, Азаровим зараз не нести жодної відповідальності за те, що вони роблять і кажуть. Пані Алісо, ну я думаю, що ми з вами так точно хотіли б додати прізвище Азарова і його сина до санкційного списку. Тут питання в тому, чи знаєте ви імена тих, хто не хоче із тих людей, які зараз лишилися в Україні. Чи знаєте ви імена і прізвища, чи, можливо, десь здогадуєтеся, хто може допомагати Азарову? Це
цікаве запитання. Дивіться, потрібно розуміти, що Азаров входять в цю групу таких заколотників, яких ще, там, наприклад, Міністерство закордонних справ Британії напередодні повномасштабного вторгнення називало там потенційними окупаційними прем'єрами України. Тобто вони там, сидячи в Москві, щось собі вигадують про те, що вони би тут могли щось очолювати. До них належить також Мураєв, який раніше був помічником Азарова старшого, є товаришем і бізнес-партнером Олексія Азарова, тобто сина Азарова старшого, на якому власне весь бізнес, зокрема корупційного походження, і оформлювався, чи на пов'язаних з ним людей оформлювався. І відповідно, що ми можемо сказати, що тут їм в Україні зараз допомагають рятувати свої бізнесові активи, наприклад, така людина, як Слюсарєв. Це людина, яка має певний вплив в команді Зеленського, яка була в передвиборчому штабі Зеленського на Харківщині, яка, власне, історично працювала в податковій і походження з мільйона статків, якої також це величезне питання, яка постійно фігурувала раніше в матеріалах про контрабанду і контрабандистів, але так само цей Слюсарєв не потрапив під санкції. І він зараз оформив на себе активи Мураєва і Азарова, зокрема в Харкові, великий, фактично врятував їх там від можливих якихось санкцій. Тобто абсолютно точно можна сказати, що люди, які в команді Зеленського, які, на жаль, зацікавлені допомагати Азарову, Мураєву і тим цим утікачам, які мають якісь бажання з'явитися в окупованій Україні, на жаль, такі люди є і в команді Зеленського. Більше коло прізвищ я, на жаль, назвати не зможу, але це питання до правоохоронців. Дуже хотілося б, власне, вірити, щоб ми ось ці прізвища почули від правоохоронців, тому що виходить так, що для того, щоб накласти санкції на зрадника України, треба спершу знайти тих, хто заважає накладати санкції середини України, який живе в Україні і йому допомагає. От ви згадали, власне, ще також і про Мураєва. Там же ж не тільки зараз, ось цей, на жаль, пішов та зворотний процес, зараз знімають санкції. А які механізми наші, так скажімо, політичні зрадники-біженці використовують в Європі, щоб зняти з себе санкції? Це чесні суди, це навала професійно-фахових адвокатів, це вони вишуковують якісь помилки в українському законодавстві і на них зосереджуються? Чи все ж таки це такий гуманний європейський суд? Ви абсолютно праві в першій частині свого твердження. Вони, звісно, йдуть в суди, і те, що ми бачили після 2014 року, то це такий симбіоз дуже повільної роботи судів, ефективної роботи їхніх адвокатів і повільної роботи і наших органів слідства, і європейських органів слідства. Бо в першу чергу для того, щоб закріплювати ці санкції, для того, щоб в суді доводити, що санкції були справедливими, потрібно мати докази, що ці люди, зокрема Азарови, займалися чимось незаконним. Відповідно, все одно, так чи інакше, все приходить до кримінальних розслідувань. І якщо слідчі і прокурори в кримінальних провадженнях не справляються зі своєю функцією, то рано чи пізно суд скаже: хлопці, у вас недостатньо доказів, що ці люди крали гроші і відмивали гроші, тому сорі, але ми санкції знімаємо. Власне, так і відбулося. Тобто вони там пройшли ці суди багато довгих років, слідство доказів достатніх не надало, провадження кримінальні поступово закрилися, і так само і санкції поступово знялися. На жаль, це працює так, і, на жаль, цим не можна пишатися ані в Україні, ані в Європі. Пам'ятаєте, що, здається, чи то в 16-му, чи то в 15-му році були також скандали про те, що, немов з Януковича і Арбузових, знімають якісь певні європейські санкції. І тоді Європа пояснила, що вони не знайшли доказів, що, от, власне, що
це крадені гроші, а їхні адвокати ось цих втікачів і зрадників казали про те, що це йде переслідування по політичних мотивах, і саме тому от з них там десь певні санкції знімалися. Як, яку ставку зараз роблять ось на політичні мотиви? Чи це ще працює в Європі для того, щоб зняти санкції? Мовляв, я не вкрав, я просто мене політично там не сприймають, політично переслідують, тому ось на мене накладали санкції. Якщо говорити про нову хвилю втікачів до Європи, ми зараз не кажемо там про те, що це пов'язане з війною Росії проти України, просто вже після 2014 року були також підозрювані в Україні в корупції, які виїжджали. То, звісно, вони так само, як і Азарови, Арбузови і всі інші, використовують цей меседж про там політичні переслідування. Це така традиційна штука, яка, ну, не скористатися якою, мабуть, цю спокусу витримують небагато підозрюваних в корупції. Але я думаю, зараз Азаровим, Арбузовим та іншим було б набагато важче говорити про політичні переслідування після того, як весь світ побачив, що вони підтримують, ну, Азаров публічно підтримує війну Росії в Україні, називаючи українців нацистами поголовно і вигадуючи абсолютні фейки про Україну. Це було б важко зробити йому зараз, використовувати цей аргумент про політичний тиск, але проблема в тому, що йому його вже не потрібно використовувати. Ніхто не веде розслідувань зараз по Азарову в Європі. Ніхто не накладає санкції на Азарова в Європі. У них все чудово. Ви для себе знайшли відповідь на питання, чому? Ну, нас не вистачає кадрів чи бажаючих це робити? От все ж таки, чого більше? Чи, чи справедливо це виправдати тим, що в Україні йде повномасштабна війна, тому зараз не до зрадників? Ні, я думаю, виправдовувати це, в принципі, неможливо. Ми мусимо робити всю роботу, яка стоїть перед державою. Тому, звісно, розслідування має тривати. І добре, що зараз хоча б в Україні, хоча б по цим інформаційним статтям, да, ведення інформаційної війни проти України, Азарова там отримують якусь підозру. Тобто хоча б тут про них не забувають. Це хоч щось непогане. І мусимо, і правоохоронні органи мусять робити насправді більше. Але, звісно, що певна проблема з переобтяженням, з такою навалою різноманітних розслідувань, пов'язаних з російськими злочинами в Україні, безпосередньо воєнними злочинами, їх дуже багато, з діями зрадників і колаборантів, їх також, цих кримінальних проваджень, дуже багато. Тому, звісно, є проблема завантаженості правоохоронної системи, перевантаженості і низької якості розслідувань. Цю проблему потрібно вирішувати. Не можна просто сказати, в нас є проблема, тому ми не будемо розслідувати кейси по Азаровим тощо. Просто потрібно вирішувати цю проблему. Пані Аліса, ще один фігурант вашого розслідування і, на жаль, ще одна чорна постать в історії України. От про те, що перевантаженість правоохоронних органів, тим не менше вистачає представників правоохоронних органів для того, щоб охороняти маєтки Медведчука, яких тут ще лишилися в Україні. Крім того, що їх не конфіскували, їх ще досі охороняють. Також у вас вийшло вже ось це розслідування. Ось тут ви для себе якісь пояснення знайшли? Це просто зараз триває лише процедура для того, щоб відчужити це майно і конфіскувати його? Чи там взагалі нічого не робиться по Медведчуку? Він просто собі втік до Росії? Ну, як втік? Ми його спіймали, потім обміняли. І він в будь-який момент може далі продовжувати користуватися своїм майном, але через підставних осіб. Що тут? В'яло текучі дії відбуваються. Тобто є ціла низка кримінальних проваджень щодо Медведчука і Марченко, різноманітних, різнопланових. Більшість з них так чи інакше пов'язані з їхньою проросійською діяльністю. Вони були заведені, відкриті і почали розслідуватися ще до того, як Медведчука обміняли. Я не бачу особливого руху в цих провадженнях після обміну, але це не означає, що насправді я точно можу стверджувати, що вони зливаються. Ні, абсолютно, я навіть цього не хочу сказати, але просто так само ми не бачимо там досі поки що хоча б одного вироку заочного
хоч в якійсь справі по Медведчуку. На його майно накладений арешт. Більшість майна справді арештовано. Це добре. Це означає, що правоохоронна система попіклувалася про те, щоб він зараз не міг просто там переписати на когось і сказати, що це не моє, більше це ви не можете це відібрати в іншої людини, тому що ця людина новий власник. Тобто все зафіксовано, заморожено, але не стягнуто. Власне, знову ж таки повторюсь, є кілька процедур для стягнення. Одна в кримінальних провадженнях, і тоді потрібно дочекатися вироку, і при тому, щоб в вироку було сказано, що це потрібно стягнути. Або є процедура стягнення в рамках санкцій, вона абсолютно інша, через Міністерство юстиції, яке має також піти в суд, Вищий антикорупційний суд, довести, що це майно пов'язане з Медведчуком, що Медведчук Марченко працювали в інтересах Росії. І, відповідно, суд має прийняти рішення про конфіскацію. Ця процедура виглядає більш швидкою. Там не потрібно дочікуватися вироку в кримінальному провадженні і доведення вини і злочинів саме. Але Мін'юст поки що її не розпочав. Тобто Мін'юст каже, що він ще збирає тільки докази для позову, збирає всю інформацію про майно. І це довго, і складно, і таке інше. З одного боку, я розумію Міністерство юстиції, активів у Медведчука дуже багато. Я сама збирала їх кілька місяців. Правда, я 3 місяці аналізувала, що відбувається з активами Медведчука, бо їх стільки розкиданих по всій Україні і за кордоном. Це просто неймовірні якісь обсяги. Але разом з тим, звісно, ми як громадяни очікуємо якихось більш швидких дій Міністерства юстиції, по всім колаборантам, по росіянам, які мають тут активи і підтримують війну з Росією, з Україною. Тому ми просто нагадуємо Міністерству, що ми пам'ятаємо, що ці активи є, що поки вони заморожені, це добре, але незабаром вже і строк санкцій, накладених на Медведчука, завершується. Тому окей, давайте діяти швидше. Пані Аліса, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Аліса Юрченко, редакторка та журналістка проєкту «Бігус.Інфо», була разом із нами на зв'язку. Тут справді, знаєте, хотілося, щоб ось ці затримання, конфіскації відбувалися не лише після журналістських розслідувань і після того, як ця інформація йде вже в інформаційний простір, а щоб правоохоронні органи працювали більш ретельніше. Дуже хочеться вже звітів про те, хто допомагає зрадникам уникнути відповідальності. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.